Вирощувати квіти – робота не з легких. Рослини потребують щоденної уваги, а починається все ранньою весною. Починається він навесні, з весни. Чи беремо черемочки, такі малесенькі, і починаємо з ним працювати. Спочатку маленький стаканчик садимо, а потім вже як набирається форму, кущ маленький такий, і в більшість такі горшечки. Якщо дотримуватись всіх умов, то восени квітки порадують своїм цвітом. Ну, все залежить від сорту рослини, від яка квітка велика. І термін притіняння. От ці пленки ми притіняємо, що вона скоро цвіла. Орієнтуються власники квіткових теплиць на місцеві ринки. Великий попит на квіти і в решті регіонів. Пан Андрій вже не перший рік в цьому бізнесі. Каже, у рослини є багато природних ворогів. Шкідники – то тріпс, кліщ, тля, білокрилка. Багато треба обробляти кожну неділю, кожні 10 днів. Хвороб – то фітофтора, вертициліоз. Гаржа, біла гаржа, теж треба кожні 7-10 днів обробляти. Рослина вибаглива до освітлення та ґрунту. Щоб квіти рясно зацвіли, потрібно створити їм належні умови, а ще добре знатися на особливостях вирощування цієї квітки. Сортів є, може, 20-25. І є ранні сорта, є 37 неділі, 38 неділі, 40 неділі, 42 неділі. Червона, жовта, біла. Там по сортах то різні, як Каміна, Ремос, Авалон, Авалон Пінк, Авалон Розе, Авалон Ред, Авалон Голд. Ну, різні. Багато сортів є. Хризантеми, хоч і родом з Китаю, однак чудово прижились на Закарпатті. А працьовиті селяни добре освоїли процес їх вирощування. Ну, а результатом можна буде помилуватись вже восени.